Готуй теплотраси з літа. У Дніпрі вже почали готуватися до опалювального сезону. Комунальники проводять низку планових ремонтних робіт. Мета – поступово оновити мережу, аби знизити тепловтрати. Наразі вже встановили 334 метри теплоізоляції на труби тепломережі біля будинку на Мурманській, 8. Ізолювання складається з шару мінеральної вати, який ззовні прикривають алюмінієвідною плівкою. Така технологія дозволяє доставляти тепло по домівках від Придніпровської ТЕС із меншими до 10 разів тепловитратами. Технологія ізолювання дозволяє більш якісно постачати теплову енергію до споживачів, що повлияє на зменшення тарифів, оскільки під час транспортування теплоносія від споживача в зворотному напрямку менш буде отримана теплова енергія від Придніпровської ТЕС. Тобто і менше буде витрачено на оплату коштів.